Тримаємо стрій. Робімо все, що треба для перемоги. Вітаю, я Надія Матвієва. Тримайте інформацію, яка допоможе зберегти спокій та рівновагу у буремні часи. Як фіксувати збитки від окупантів та отримати компенсацію за зруйнований будинок? Ось вам надійні поради. Увага! Перед тим, як здійснювати фіксацію збитків від окупантів, переконайтесь, що це безпечно для вашого життя та здоров'я. Робіть це лише після закінчення будь-яких бойових дій. Щоб після війни отримати відшкодування збитків, зробіть на телефон фото та відео пошкодженого обстрілами будинку. В кадрі мають бути також сусідські помешкання, магазини чи ще якісь орієнтири. Фото намагайтеся робити панорамним. Під час запису відео назвіть своє ім'я та прізвище, адресу, час та дату зйомки. Покажіть паспорт, час на годиннику та опишіть, що сталося і що саме зруйновано. Обов'язково наведіть камеру на себе, покажіть обличчя. Якщо є можливість, попросіть описати стан майна сусідів чи представника громади. Хай вони теж назвуть вас, адресу, місце події та що саме відбулось. Свідки у цьому випадку вкрай важливі. Якщо на місце пожежі чи обстрілу приїжджали ДСНС, запросіть у них акт про подію чи копію. Хоча б сфотографуйте його, щоб у вас був його номер та реквізити. Пожежу чи обвал будинку фіксували ЗМІ? Збережіть посилання на сюжети, зробіть скріншоти та фото. Також зафіксувати збитки можна через кілька онлайн-ресурсів. Наприклад, через застосунок «Дія». Виглядає це так. На сайті Docas.gov.ua. На сайті «Росія заплатить». А також є чат-бот у Телеграмі. Якщо ви стали потерпілим або свідком воєнних злочинів Росії проти цивільного населення, також фіксуйте та надсилайте докази сюди. Наразі збирайте докази та надійно зберігайте їх, як в електронному вигляді, так і на папері. Поки що у суди звертатися майже нереально. Але після перемоги або Україна, або Росія за рахунок репарацій обов'язково усе відшкодує. Бережіть себе, наближайте перемогу і нехай біда вас оминає. Віримо, друзі, все буде добре. Щодня. Наші діти бачать і переживають те, свідком чого не повинна бути жодна дитина. І щодня наші діти вчать нас, що значить бути сильними. Українські діти – приклад для наслідування в усьому світі. Так сказав Борис Джонсон. А ми, дорослі українці, обіцяємо. Ми будемо нищити і палити любого окупанта. Що переможемо усіх ворогів. Хто б ви не були, скільки б вас не було. Аби наші діти спали в своїх ліжечках без тривог. Горіть у пеклі, москалі. Аби рахували хмаринки в небі, а не ракети. Щоб ми жили у вільній, квітучій країні. Аби мами були завжди поруч. Ми обов'язково переможемо. І ми скоро з вами побачимося. Відтепер кожен день в Україні – це день захисту наших дітей. Відтепер твої улюблені серіали доступні на YouTube-каналі СТБ Серіал. Підписуйся. Ура! За победу! Все, Рися! СТБ представляє. Тобі зіділи, спіймати москаля і перекинути через кордон на Харківщині. Ми дійшли, ми на кордоні. Що ти вилупилася, на? І це тільки початок. Ну, йди сюди. Скоро, завдяки нашим збройним силам. Подожди, ще друга серія буде. Спіймати москаля буде по всій території України.
Сенсаційне інтерв'ю з колишнім холостяком Іраклі. Через несколько секунд у мене просто пропав голос. До чого змушує війна в Україні? Ти зібрався в політику. Можеш якось прокоментувати? На чиєму боці воює близька людина? Він все время знаходиться на передовій. Ексклюзивно. У мене прям пульс був, наверно, 200. Про кохання. Влюбленість в секунду, коли я його увидів. І біль. Він взяв свою дочку і сказав, що ми виїжджаємо. Просто тут бомбят. У новому проєкті «Ті, як ти?» з Григорієм Решетником. Дивись прем'єру завтра о 9:30 на СТБ. Дивись на СТБ. Українські зірки, які боронячи державу, опинилися за крок від смерті. Було так страшно. Що дивом врятувала лідера гурту «Антитіла» Тараса Тополю. Ось дивіться. Неймовірна правда про українців. Сьогодні о 19:45 на СТБ. З п'ятниці всі вихідні – неймовірна правда про відомих українців. Найвідвертіші зіркові розмови з Григорієм Решетником та історії тих, хто вижили на Азовсталі. Дивись СТБ і все буде Україна. Дивись СТБ і все буде добре. Ми всі єдине ціле. Ми всі робимо велику справу. Так, дівчата, усе взяли, А головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарозлижувальний. Головне – це Трамон-дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – це Трамон-дарниця. Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів. Зупиняєте через геморой? Проктогліванол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктогліванол – радій життю без геморою. Закладений ніс не дає дихати? Морська вода Маремер збагачена від природи з мікродифузною системою впорскування. Для розблокування закладеного носу, очищення та м'якого промивання. Маремер. Море дихання. Хай йому грець! Знов ця лупа! Так, більшість шампунів від лупи не допомагають. Дермазол Плюс. Це підсилена формула від лупи, подія на грибок, справжню причину лупи. Щоб лупа не поверталась, Дермазол Шампунь. Дермазол. Запитуйте в аптеках. Сонячні опіки та подряпини. Рекомендуємо пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та міремістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами. Діклосив гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби. Зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосив. Справедливість переможе! Переможе Україна! Ми об'єднались заради правди. Я вітаю вас. Ми цілодобово в прямому ефірі. Щодня, щохвилини. Із Харкова. Охтирки. Житомирська траса. Єдині новини триває. Під звуки повітряної тривоги. Єлікні! Півгодини тому. Вдарили ракетами по київській телевежі. Перемагаємо. Ми ще на один день ближче до перемоги. Ми круті! Разом ми сили. Єдині новини. Єдині новини. Завжди з вами. Дивись на СТБ. Українські зірки, які боронячи державу, опинилися за крок від смерті. Було так страшно. Що дивом врятувала лідера гурту «Антитіла» Тараса Тополю? Ось дивіться. Неймовірна правда про українців. Сьогодні о 19:45 на СТБ. Український борщ – найсмачніша страва у світі. Дякуємо, що працюєте і допомагаєте нашій країні. Ми з вами. І ласкава пропозиція окуляри все в одному за 859 гривень також з вами. Люксоптика. Ви працюєте, і ми працюємо. Думаю, це біль. Здається, все-таки спазм. Та ні, точно біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю. Дива, розумна турбота. Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів. У квартиру, яку ти здаєш як ріелтор, може заїхати Юля, яка буде шити розгрузки і віддавати їх Петі, що возить продукти в міста, а волонтерку – героям, які захищають країну. Бачиш, без тебе ніяк. Продовжуй працювати. А ми допоможемо. Дізнайся про підтримку підприємців на бізнес.OLX.UA. Країна без тебе ніяк.
Закладений ніс не дає дихати, морська вода Маремер збагачена від природи з мікродифузною системою впорскування. Для розблокування закладеного носу, очищення та м'якого промивання. Маремер. Море дихання. Біль приходить завжди невчасно. Руйнує плани, заважає жити та працювати. Спробуйте Дерфенлонг. Він має швидкий початок дії та одночасно містить ібупрофен і парацетамол. Та працює при різних видах болю, симптомах застуди та грипу, головному болю, болю в спині та м'язах. Один комбінований засіб, що діє насправді довго. 9 годин. Дерфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед. Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова завдяки Glovo. Тисячі ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Glovo везе тобі все. Натуральна складова Фоніган Фастгелю – олія з насіння льону. Об'єднує активні компоненти для лікування болю у м'язах та суглобах. Фоніган Фастгель має протизапальну дію. Починає діяти вже через кілька хвилин. Фоніган Фастгель – комплексне рішення при болю у м'язах та суглобах. Так, дівчата, усе взяли, а головне? А головне забули. Знеболюючий, протизапальний, жарознижувальний. Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця. Ми – одне ціле. Ми все зможемо. Це війна Росії проти України на нашій землі. На передовій інформаційної війни. Під виття сирен, у бомбосховищах і укриттях. Жодної паніки чи якоїсь метушні немає. Рота інформаційної розвідки. Ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається тут. Операторська батарея. Підрозділ ведучих. Режисерська рота. Центр управління. Кожен зберігає бойовий дух і вірить не просто в мир, а в перемогу. Ви не зможете сказати, що не бачили, що відбувалося з українцями. Марафон «Єдині новини». Разом до перемоги. Сенсаційне інтерв'ю з колишнім холостяком Іраклі. Через кілька секунд у мене просто пропав голос. До чого змушує війна в Україні? Ти зібрався в політику. Можеш якось прокоментувати? На чиєму боці воює близька людина? Він все время знаходиться на передовій. Ексклюзивно. У мене прям пульс був, наверно, 200. Про кохання. Влюбленість в секунду, коли я її увидів. І біль. Він взяв свою дочку і сказав, що ми виїжджаємо. Просто тут бомбят. У новому проєкті «Ті, як ти?» з Григорієм Решетником. Дивись прем'єру завтра о 9:30 на СТБ. Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості. Люба моя, хто б міг подумати, але нині у нас 25 років спільного життя. Ти пам'ятаєш, як все починалось? А тут? І полетіла ракета. Як вперше запросили гостей на звану вечерю. Як любили слухати про справжні дива. Як навчились разом готувати. Як потім всі танцювали. Як співали. І відкривали X-Factor. Як захоплювались талантами наших неймовірних дітей. От наша впевненість в тому, що країни буде нормальне майбутнє. Як вперше ти залишила їх в хаті на тата. Як ходили разом. Як навчились казати правду і нічого крім правди. Як одружували наших дітей. Як наша донька стала супермамою. Як знайшли рідних і спіймали кайдаша. 25 років. Телеканал СТБ. З тобою. 25 років ми доводили один одному, що можливо все. І нині, в найтяжчі дні, ми доводимо це всьому світу. Ми поруч щодня, щохвилини, щосекунди. Ми нікуди не розійдемо і нікого не залишимо голодним. Ми з вами, ми допоможемо. Ми будемо співати наші переможні пісні. І наші рідні завжди будуть поруч. І будемо щасливіше, ніж були коли-небудь раніше. І будемо танцювати. Доки стане сил. І знайдемо кохання для кожного нашого героя і героїні. І будемо ділитися лише радісними новинами. Люба моя, Україна, для тебе ми зможемо все. Відтепер твої улюблені серіали доступні на YouTube-каналі СТБ Серіал.
Підписуйся. Ті, хто вижив на Азовсталі. Самольота в бомбили. У спеціальному випуску «Один за всіх». Виживеш, не виживеш, це просто вероятність. Вперше розкажуть. Темно 24/7, ти не знаєш день, ніч. Що пережили за два пекельні місяці. На 30 літрів ми ложили дві консерви. Супом я це назвати не можу. Щоб вибратися на волю. Сказали, у вас є 5 хвилин для того, щоб вийти. Історії боротьби за життя з перших вуст. Коли я про це говорю, у ексклюзивно у неділю о 19:00 на СТБ. Дивись на СТБ. Українські зірки, які боронячи державу, опинилися за крок від смерті. Було так страшно. Що дивом врятувало лідера гурту «Антитіла» Тараса Тополю? Ось дивіться. Неймовірна правда про українців. Сьогодні о 19:45 на СТБ. З п'ятниці всі вихідні – неймовірна правда про відомих українців. Найвідвертіші зіркові розмови з Григорієм Решетником та історії тих, хто вижили на Азовсталі. Дивись з тебе, і все буде Україна. Дивись з тебе, і все буде добре.